Передумови приватизації в Україні та Європі. Кінець 1980-х. Східна Європа позбавляється промосковського ярма, в тому числі в економіці. Соціалістична економіка не витримала конкурентної боротьби з капіталізмом. В усіх країнах почалися економічні реформи. Один зі стрижнів реформи – приватизація. Провели її на початку 90-х років усі європейські постсоціалістичні країни. Деякі швидко і ефективно – Чехословаччина, Угорщина, Польща, Естонія та інші. Деякі довго і боляче – Україна та Росія. Схожість полягала в механізмі. Майже всі країни обрали шлях масової ваучерної приватизації, основна ідея якої – надання кожному громадянину його умовної частки від колишнього державного майна. Хтось отримав у власність невелику крамницю, а хтось – пакети акцій великих підприємств. В той час, коли майже вся Східна Європа провела процес приватизації за 2-3 роки, Україна вагалася, чи треба та приватизація в принципі. Тим більше, що в суспільстві на той час домінували патерналістські настрої, а в парламенті мали більшість колишні комуністи. До 1992 року, коли український уряд нарешті визнав необхідність приватизації, всі оточуючі Україну держави вже її провели і забули. Ютуб-канал «Ціна держави» дякує нашим патронам, спонсорам на Ютуб, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Оренда з викупом як непряма приватизація. Український уряд та органи місцевого самоврядування тим часом, доки блокувалася приватизація загалом, вдалися до сурогатних рішень. Зокрема, широкого вжитку зазнав процес оренди з викупом державного та комунального майна працівниками. На місцевому рівні були створені управління та комітети з приватизації та оренди, які в межах тодішнього, досить куцого законодавства, приймали рішення щодо надання майна в оренду. У першу чергу це дало економічну свободу малим підприємствам – магазинам, їдальням, перукарням, пральням і таке інше. Але не лише дрібні об'єкти пішли на оренду. Так, київський пивний завод «Гігант Оболонь» став першим приватизованим підприємством в Україні, пройшовши через оренду трудовим колективом. Загалом, шлях до приватизації через оренду у той час більш подобався як керівникам великих підприємств, так і уряду. Керівники отримували майже безкоштовно у своє розпорядження підприємство, де формально власником був колектив орендарів, цілком підконтрольний директору. Через таку оренду пройшли, наприклад, металургійні гіганти, завод імені Ілліча, «Азовсталь», у власності колективу опинилося 43% акцій, які згодом придбав Рінат Ахметов. Хімічний гігант «Стірол» 57% акцій через оренду перейшли у власність спочатку трудового колективу, а згодом директор. Виробник холодильників «Норд», кондитерська фабрика імені Карла Маркса, згодом була викуплена у трудового колективу Петром Порошенком. Зараз фабрика «Рошен» та безліч інших. Треба зауважити, що на тлі масової приватизації, яка фактично нічого не дала самим підприємствам, шлях через оренду дозволив фаховим директорам стати реальними ефективними власниками. Олександр Слободян, Володимир Бойко, Микола Янковський, Валентин Ландик та інші. Звичайно, орендний підхід був не найсправедливішим, бо надавав переваги в приватизації трудовому колективу та чинному директору. Також на першому етапі приватизації чинні керівники гальмували, а то й блокували прихід іноземних інвесторів. Так, завод «Норд» хотіла придбати General Electric, щоб розвинути його до повноцінного виробника побутової техніки. Директор Валентин Ландик заблокував цю угоду. Хоча і сам він був вправним керівником, бажав володіти та керувати підприємством одноосібно. Доки доля великих підприємств лишалася невизначеною, в Україні з 1992 року ширився процес малої приватизації. 3 роки із 1992 до 1995 тривали суперечки, що ефективніше – оренда з подальшим викупом чи пряма приватизація.
При тому, що обидва ці механізми слугували одній меті – наданню економічної свободи. Процес малої приватизації місцями набув ефектних рис. Аукціони проходили у великих залах, будинках культури, кінотеатрах, публічно, за участі ліцитатора з молотком. Тривали реальні торги. Хто дасть за об'єкт більше? Один, два, хто більше? Пан в сірому костюмі. Учасниця номер 25. Хто дає більше? Один, два, три, продано! Блоток ліцитатора фіксує переможця. Зауважимо, що чималу допомогу в організації процесу надавали іноземні донори. А з боку держави процес курував авторитетний фахівець Олександр Бондар. На той час заступник голови Фонду державного майна, а згодом його голова та народний депутат. Інтенсивність торгів залежала від вдачі місцевих керівників та депутатів. 1996 року мала приватизація в основному була завершена. Деякі об'єкти залишаються у комунальній і державній власності і зараз, але це здебільшого підприємства, що забезпечують життєдіяльність міст та громад. Обслуговують території, надають комунальні послуги. Загалом мала приватизація досягла запланованого результату. 1995 рік. Розпочалася масова приватизація. Організатором процесу став прогресивний політик Юрій Єхануров, який очолив Фонд державного майна України. З огляду на тогочасні реалії, дуже важливо було, що процес масової приватизації, хоч і з запізненням, але був категорично підтриманий президентом Кучмою, що розв'язувало руки виконавцям. На той час громадяни України вже мали на руках приватизаційні майнові сертифікати, їх ще неформально називали ваучерами, за аналогією з Чехією чи Росією, які на той момент вже масову приватизацію завершили. Сертифікати були паперовим втіленням частки державного майна країни. Вони мали номінал в 1,5 мільйона карбованців – тогочасна неденомінована українська валюта. Зараз це приблизно 180 гривень, якщо врахувати деномінацію та подальші девальвації гривні. Комерційний курс сертифіката при продажі за готівку коливався в діапазоні 5-10 доларів, залежно від того, наскільки привабливі об'єкти держава виставляла на аукціон. Отже, сертифікати можна було обміняти на акції підприємства або продати за гроші за ринковою ціною. Масовий процес обміну ваучерів на акції проходив у центрах сертифікатних аукціонів, які були відкриті по всіх обласних центрах. В менших містах та селах люди могли скористатися послугами пошти або, частіше, посередників. На аукціони за приватизаційні сертифікати виставлялися акції сотень підприємств, перетворених з державних на акціонерні. Щотижня в Українській інвестиційній газеті та у відомостях приватизації оприлюднювали переліки підприємств на приватизацію. Вже згадана спеціально створена для масової приватизації українська мережа центрів сертифікатних аукціонів збирала сертифікати. Подати сертифікат на аукціон міг будь-хто. Власники приносили свій власний сертифікат, професійні учасники ринку приносили їх десятками тисяч. Треба було позначити, на яке підприємство претендував заявник. І чекати публікації результатів. Скільки за підсумками аукціону акцій позначеного підприємства припадає на один сертифікат. Люди з кількома сертифікатами на великий зиск розраховувати не могли. За результатами аукціонів на один сертифікат, як правило, припадала дуже обмежена кількість акцій. За емісії в 100 тисяч акцій на один сертифікат припадало 5-10 акцій. До того ж, на той момент часу більшість підприємств були обтяжені боргами, напівбанкрути, без обігових коштів, ринків збуту та перспектив. І, як правило, з зарплатними боргами перед працівниками. Тож, дивідендів годі було й чекати. Треба зазначити, що на аукціони не часто виставлялися великі пакети акцій і майже ніколи контрольні пакети, придбавши які, можна було стати до реального управління підприємством. Виставлялося від 1% до 40%. Згодом це було визнано помилкою, що суттєво вплинуло на успіх масової приватизації в Україні. Продаж міноритарних пакетів акцій не створював підґрунтя для приходу на підприємство ефективних стратегічних власників, а при продажі акцій на біржі не приносив у бюджет стільки грошей, скільки приніс би продаж контрольних пакетів – понад 50% акцій.
З'являлися на аукціонах і перлини, чи просто економічно цікаві підприємства. Щоправда, визначити їхню цінність на той момент міг лише дуже прозорливий професіонал. Були пакети акцій металургійних гігантів, гірничо-збагачувальних комбінатів, флагманів машинобудування, нафтової галузі, зокрема «Укрнафти». Були об'єкти, які мали цінність як нерухомість – готелі, адміністративні приміщення, виробничі цехи, колишні наукові інститути. Переважна більшість об'єктів, які пройшли через масову сертифікатну приватизацію, потребувала стратегічного, фахового інвестора, справжнього приватного власника-господаря. Натомість вони отримали тисячі дрібних пасивних, так званих портфельних інвесторів, які нічим не могли допомогти підприємству, а лише чекали на дивіденди. Завершилася масова сертифікатна приватизація 1998 року. Далеко не всі об'єкти було продано. У власності держави лишилося і досі лишається тисячі підприємств, які з різних причин оминув цей процес. Найбільше на це вплинула позиція Верховної Ради, яка кілька тисяч підприємств визнала такими, що не підлягають приватизації, серед яких, наприклад, весь військово-промисловий комплекс. Або ж уряд вимагав залишити у власності держави певний і, як правило, блокуючий відсоток акцій. Ніякого економічного сенсу в цьому не було. А ось ці акції залишилися непроданими. Паралельно з процесами акціонування та приватизації формувався фондовий ринок України. Оскільки в 90-х роках грошей в економіці було обмаль, то фінансовою основою ринку цінних паперів стали приватизаційні майнові сертифікати. Їхня ринкова вартість коливалася в межах 5-10 доларів. Трохи згодом ще одним сурогатним засобом платежу стали компенсаційні сертифікати, які були видані людям у якості компенсації за втрачені банківські заощадження радянського періоду, внески в Державному ощадбанку та державній страховій компанії «Оранта». Купівля у людей приватизаційних майнових сертифікатів та компенсаційних сертифікатів стала на певний період цілою індустрією. Представники фінансових посередників, фондів, трастів, агенти, підприємливі громадяни їздили країною, досягаючи найдрібніших сіл. Вони скуповували у людей сертифікати, щоб потім перепродати їх дорожче. Напряму або через спеціально створені майданчики для торгівлі. Неофіційним майданчиком торгівлі сертифікатами слугував простір поблизу київського універмагу «Україна». Згодом за кілька років масової приватизації у компаній-посередників накопичилося чимало власності, отриманої на аукціонах за сертифікати. Ця власність у вигляді пакетів акцій була різного гатунку. До того ж, приватизовані підприємства потребували фахового управління. Посередники не могли дати ані якісного управління, ані інвестицій у розвиток. Тож почався вторинний перерозподіл власності. Наприклад, фонд МДС «Інвест» накопичив значні пакети акцій Єнакіївського металургійного заводу, кількох гірничо-збагачувальних комбінатів, Запорізького трансформаторного заводу і ще 150 підприємств. Проте не минуло й 2 років, як усі ці активи були продані, часто дуже дешево, новим власникам, які знали, що з цими об'єктами робити. А керівник фонду залишив у власності престижний готель і зосередився на тому, що йому на той час подобалося – на готельній справі. Ще один приклад. Група GPI заздалегідь купила акції під замовлення. Це були металургійні гіганти «Азовсталь» та завод імені Ілліча. Такий сервіс передбачав супутні послуги – створення та ведення реєстру акціонерів, консультації та консолідації акцій та подальше корпоративне управління. А що ж громадяни, за сертифікати яких здійснювалася приватизація? Для них було 3 варіанти розвитку подій. Перший – одразу продати і забути, як виявилося, найефективніший. Другий – обміняти на сертифікатному аукціоні на акції і навіть в окремих випадках отримати символічні дивіденди. Третій – довірили несумлінному посереднику, який згодом зник. У 1998 році масова приватизація була завершена. Її результатом стали такі позитивні зміни. Держава позбулася невластивої функції тотального управління промисловими підприємствами, бізнесом загалом. Багато підприємств отримали реальних власників і відповідальних управлінців. Власність почала мати більш-менш реальну ціну.
Підприємства отримали можливість залучати інвестиції. Економіка почала працювати на ринкових засадах. Було і немало помилок та негативу. Нерівномірний розподіл власності під час приватизації. Більшість громадян не отримали ніякого зиску або отримали мінімум. Найбільший зиск отримали керівники підприємств. На ефективно працюючих підприємствах суттєву долю акцій, а згодом і грошей за них, отримали працівники підприємств. Цьому сприяло приватизаційне законодавство, згідно з яким керівництво підприємства отримувало 5% акцій. А якщо підприємство до приватизації було в оренді, то керівники і працівники, так званий колектив орендарів, отримували значно більший відсоток. Мав місце затягнутий у часі та попервах надмірно зарегульований процес приватизації. Масова приватизація слабо торкнулася промислових лідерів країни та найбільш привабливих підприємств. Парламент та уряд схилялися якомога більше найцікавіших об'єктів залишати в державній власності, часто без усілякого сенсу. Діяв принцип «собаки на сіні». Самі не знаємо, що з цим робити, але іншим не дамо. Не було залучено до процесу приватизації реальних стратегічних інвесторів, тобто нових власників, які мають досвід роботи в конкретній сфері, володіють потрібними ноу-хау, готові витрачати гроші на модернізацію, платити релевантні зарплати. Найчастіше такими інвесторами могли бути іноземці, які володіли потрібними можливостями. Але економічна політика в Україні в той час була несприятливою для стратегічних інвесторів. Не було створено умов для вільного обігу цінних паперів на фондовій біржі. Великою мірою ми сліпо наслідували досвід Росії, який вже містив багато помилок. А чому російський? Тому що зручно не самим писати нормативну базу, а брати за основу російську. Мова ж зрозуміла. Хоча в цьому питанні Україні допомагали іноземні радники. Після 1998 року приватизація мала точковий, вибірковий характер. У держвласності залишилося багато цікавих для інвесторів об'єктів. Серед них – металургійний комбінат «Криворіжсталь». Він був приватизований 2005 року після Помаранчевої революції і мав стати символом прозорості нової влади. Після першої непрозорої спроби приватизації «Криворіжсталі», яка відбулася за прем'єрства Януковича, комбінат було повернуто державі. Оголосили відкритий аукціон. Були зняті штучні обмеження на участь у торгах. Перебіг самого аукціону наживо транслювався по телебаченню. У торгах взяло участь кілька українських учасників і світовий металургійний гігант Metal Steel, який врешті і переміг, запропонувавши нечувану для України суму 4,85 мільярдів доларів. Але значно більше прикладів, коли через штучні перепони, одноосібні корисливі інтереси, недбалість уряду, підприємства не приватизувалися. Показовий приклад – Одеський припортовий завод, який був перлиною української економіки. За усіма ознаками він міг бути проданий за мільярди доларів, і покупці стояли в черзі. Але держава, як собака на сіні, так і не згодилася його продати. Останні роки завод майже не працює. І до того ж, винен структурам українського екс-олігарха Дмитра Фірташа 250-300 мільйонів доларів. Точкова приватизація триває і зараз. Держава хоче хоч щось заробити в бюджет. Позбавитися тягаря управління та, якщо пощастить, знайти інвестора на приватизоване підприємство. Однак багато заробити не виходить. Щороку Фонд державного майна України представляє цифру, як багато він зобов'язується принести в бюджет країни грошей і ніколи їх не приносить, виконуючи план на 3-5%. Найбільший показник за весь час існування склав 42,5% або 5,1 мільярдів гривень від запланованого обсягу в держбюджеті на 2021 рік. Неперевершений результат, що зміг досягти Фонд держмайна протягом останніх років. Як приклад приватизації, коли держава передусім хоче позбутися клопоту, зараз слугують спиртові заводи. Уряд нарешті визнав, що їх краще віддати приватному власнику. Завдання залучати інвесторів теж пробуксовує. Так, одна із найбільших інвестиційних компаній світу, BlackRock, яка веде переговори в Україні на найвищому рівні, у своєму портфелі не має жодного пакету акцій української компанії.
розберемося дещо з базою. Згадаємо слова Томаса Даннінга, котрий написав відому статтю, яку цитував Карл Маркс. «Капітал уникає розголосу та війни і відрізняється боязкою натурою». Це правда, але це ще не вся правда. Капітал боїться відсутності прибутку чи надто маленького прибутку, як природа боїться порожнечі. Але якщо є наявний достатній прибуток, капітал стає сміливим. Забезпечте 10% і капітал згоден на будь-яке застосування. При 20% він стає жвавим. За 50% позитивно готовий зламати собі голову. При 100% він попре ногами всі людські закони. При 300% немає такого злочину, на який він не ризикнув би. Хоча б і під страхом шибениці. І якщо розголос і війна приносять прибуток, капітал сприятиме тому і іншому. Як фондовий ринок формувався у країнах Східної Європи на початку 90-х років? Перше. Приходили приватні особи, які вже десь зробили свої гроші і мали 100-200 тисяч, мільйон чи два максимум. Вони обирали цінні папери, які можна купити у сподіванні на подальший прибуток. Після того приходили інституційні інвестори у високоризиковані активи. Це спекулянти. Ті, хто інвестують в цінні папери Ірану, Куби, Зімбабве та інших країн з незрозумілими рейтингами. Після них приходять інституційні інвестори, які інвестують у фронтір активи, прикордонні підвищеної ризиковості. Тільки після них вже починають приходити інвестиційні фонди, а потім суверенні фонди. Ті, хто приходять першими, шукають дохідність, заробіток від комерційної діяльності. Ті, хто приходить останніми, шукають ліквідність, можливість швидко продати актив. Є одне правило – не можна одразу продавати і низьку ліквідність, і низьку доходність. Очікуючи на інвестора, ми мусимо усвідомити, перші, хто прийдуть до України після війни, будуть саме спекулянти. Ті, хто будуть шукати, якщо не 300%, то впевнених щонайменше 100% річних. Якщо не перетнути першу фазу, то великі інвестори лише подивляться і підуть. Так формується регульований ринок. Це ринок, на якому працює багато учасників, обертаються великі обсяги фінансових ресурсів, але відносно з невеликою дохідністю. Кожна країна, скажімо, Польща, Чехія, Україна, Росія, Білорусь чи Казахстан – проходили один цикл. Спочатку приходили інвестори, які, ризикуючи, робили свої перші фонди інвестування в цінні папери. Після того приходили інституційні інвестори. Проблема України була в тому, що ми запізнилися. До нас прийшли перші інвестори до кризи 1998-го, проте не дуже активно. А стратегічні інвестори зайти не встигли через спалах світової економічної кризи. Процес масової приватизації в Україні хоч і був схожий на подібні процеси в інших країнах, проте мав свої нюанси. У Центральній та Східній Європі, наприклад, Польщі чи Чехії, значно ширше застосовувались моделі приватизації, такі як продаж акцій або прямий продаж підприємств. Це приносило значно більше грошей до бюджету та робило підприємства привабливими для стратегічних фахових інвесторів. В Росії також відбувалася ваучерна приватизація, але в нас приватизаційний майновий сертифікат попервах був іменним, тобто виписувався на конкретну особу, на відміну від російського. Це призвело до високої адміністративної зарегульованості процесу. А надмірна зарегульованість на етапі швидких економічних перетворень відлякувала потенційних інвесторів. У результаті Україна відстала від Росії і з точки зору економіки. Головне, у нас не розвинувся фондовий ринок, а сталося це тому, що не було підґрунтя, не було чим торгувати. Підприємств в Україні, що здійснили емісії акцій, попервах було мало. До того ж, держава виставляла на біржові торги дуже малі пакети акцій. А приватизаційні сертифікати не стали цінним папером, придатним для торгівлі на біржах. В країні тривали паралельні процеси приватизації та формування фондового ринку. Але відбувалося це дуже повільно і не давало бажаного ефекту. Залучення інвесторів та визначення ринкової ціни акцій через торги на біржах.
У 1994 році відомий інвестиційний банкір Білл Браудер, маючи намір інвестувати мільйон доларів, зі своєю командою приїхав до Києва, аби подивитися на те, як працює наш ринок. На той момент можна було вкласти в акції 10-12 підприємств на українському фондовому майданчику, згодом біржі. Приблизно на 10-й хвилині пояснення по організаційних моментах, комплекту документів та правил розміщення акцій вони відмовилися. Їм було простіше піти на будь-який інший, менш зарегульований ринок, ніж шукати інвестиційних можливостей в Україні. Піти на ті ринки, де можна розрахуватися та перереєструвати угоду значно швидше. Це приклад того, чому Україна майже не мала іноземних грошей порівняно із сусідніми ринками. У Празі була найбільша фондова біржа. Це був економічний центр. Пізніше змінив Відень. А зараз це Варшава. Перекриття актів, розрахунки по транзакціях, купівля акцій в Україні – це все могло зайняти 3-4 дні, що відбиває в інвесторів бажання. Для них Україна – одна із 10 країн Центрально-Східної Європи. Тому вони дивилися на кращі умови з точки зору присутності нерегульованого ринку цінних паперів. Це була головна проблема і одним із фундаментальних факторів, чому не було і не стало фондового ринку України. Попри всі принади тимчасової неврегульованості, в якийсь момент у тримачів українських цінних паперів виникла необхідність врегулювати відносини. Як тільки іноземні та місцеві бізнесмени почали інвестувати критично великі гроші у ваучерну приватизацію, в придбання пакетів цінних паперів одразу виникла необхідність врегулювати ринок, аби кошти хоч мінімально, але були захищені. Складалися практики голосування, визначалися права акціонерних зборів та відповідальність директорів. В Україні це було зведено до рудиментарної арифметики. Є 25% акцій підприємства, і єдине, що ти зможеш зробити, це вкладатися у збільшення капіталу. 40% плюс одна акція дає змогу заблокувати збори акціонерів. 75% плюс одна акція тобі байдуже на міноритарних акціонерів, бо в них немає прав. Вони взагалі можуть бути не представлені в органах корпоративного управління. Наявність такого законодавства призводило до відсутності зацікавленості у міноритарних акціонерів інвестувати в українські акціонерні компанії, особливо в великі товариства. Одним із показових є приклад «Укрнафти». Акціонери, що володіли 40% плюс одна акція, не давали можливості зібрати збори впродовж кількох років. Успішні приклади. Національних лідерів без конкуренції не може бути. Проте є й приклади, де іноземні інвестиції стали успішними в Україні. Це харчова промисловість, виробництво будівельних матеріалів, тютюну, алкоголю. Чому так сталося? Перше, в цих сегментах було менше втручання держави, ніж у важкій промисловості. Якщо порівняти з інвестиціями або приватизацією енергетичного сектору України, то там держава хотіла мати великий вплив на генерації, мати гарантований контрольний пакет та великий вплив у дистриб'юції електроенергії, тобто обленерго. Проте були й інші випадки. Наприклад, виробництво пива. Держави в цій галузі не було. Чернігівський пивзавод був викуплений після створення спільного підприємства. Львівський пивоварний завод купила компанія BBH, що зараз є Carlsberg в Україні, та успішно працює. Цікавим фактором приходу в окремо взяті індустрії іноземного капіталу було те, що майже в усіх них в результаті приватизації вперше з'явилися іноземні інвестиції. Почали платити вдвічі більше податків з розрахунку на одиницю виробленої продукції, ніж в інших галузях. І навіть якщо це активи, які були приватизовані дешево, як, наприклад, Тростянецька кондитерська фабрика, яку на той момент купив Kraft Jacobs Sachat, податків вони заплатили настільки багато, що фабрика, не маючи великого впливу на економіку, була одним із топ-20 платників податків в Україні. Іноземні інвестиції призвели до того, що з'явилися національні лідери, з'явилася конкуренція. В Києві Оболонь є великим національним виробником та конкурує на рівних з іноземними брендами. Івано-Франківський цемент зараз має більшу частку, ніж будь-який інший іноземний гравець на ринку. У харчовій промисловості Рошен, АВК та багато інших проєктів зайняли вагомі місця. Тобто прихід іноземного капіталу спонукав також місцевий капітал інвестувати, модернізуватися, розвиватися. Національних лідерів без конкуренції не може бути і не буде. Процес приватизації забезпечує Фонд державного майна України.
Це за функціоналом міністерства, яке є розпорядником коштів. В бюджеті на 2023 рік близько 700 мільйонів гривень було виділено на утримання фонду держмайна. Фонд приносив близько 2-3 мільярдів гривень у державну скарбницю. За винятком найбільш успішного 2021 року, коли було отримано 5,1 мільярдів гривень. Свободи у розпорядженні коштами у фонду державного майна немає. Зацікавленість відсутня. Працівники є держслужбовцями, які отримують оплату праці згідно із статусом. Тому їхня мотивація невелика. Що потрібно робити? Найперше – прийти на прозоре формування бюджету. Фонд державного майна України має працювати не як міністерство, якому виділяють кошти з бюджету, а має заробляти і проживати на власні кошти. Дати їм свободу розпорядження коштами. Друге – вивести персонал фонду держмайна із переліку державних службовців. Кількість обмежень, які накладаються цим статусом, призводять до неефективних інвестиційних рішень. Інвестиції – це вкладення грошей. З фондом державного майна маємо ситуацію дезінвестицій, а саме продаж активів. Наступне. Дуже важлива свобода та захист від потенційних судових позовів. В усіх країнах з успішною приватизацією були судові позови від тих, хто не виграв конкурс. Необхідно змінити статус, щоб змінилася суб'єктність фонду держмайна України. І з держустанови міністерства він перетворився на інвестиційне агентство, що незалежно працює в інтересах держави та бізнесу. Необхідно змінити законодавство. Коли іноземці інвестують 1-3% акцій, вони не мають ніяких прав в Україні. Тому вони краще будуть вкладати кошти на будь-яких інших ринках – в Австралії, Німеччині, Лондоні. Потрібно змінити, щоб міноритарні інвестори мали рівні права і також мали можливість бути представленими в наглядових радах або в керівництві підприємств. Далі – зацікавленість. В усіх країнах, що нас оточують, у законодавстві прописано транзакції із зацікавленістю, в тому числі транзакції із зацікавленістю держави, що обмежує можливі маніпуляції. Також необхідно зробити законодавчу можливість укладання угод кредиторами компанії. В Україні триває війна, економіка впала на 35%. Майже всі компанії, які є в країні, мають проблему з борговим навантаженням. Вони не мають змоги взяти нові кредити, не можуть передомовитися з іншими кредиторами, не можуть нічого зробити, бо країна не має можливості укладення угод з кредиторами, які могли б пов'язати їх в одне ціле, щоб компанії домовилися про загальне відстрочення платежів. Ще одна потрібна зміна в законодавстві стосується інтересів держави. У плані приватизації на наступні декілька років залишається приватизація великих пакетів акцій – 30, 40, 50%. Потрібно запровадити золоту акцію, яка голосує тільки тоді, коли державі щось потрібно. Є невеликий список тих ситуацій, в яких держава може припинити діяльність компанії. Завдяки золотій акції держава обов'язково має свого представника у наглядовій раді. За таких обставин, як, наприклад, війна, держава має можливість прийняти рішення за всю компанію самостійно. Коли мирний час і немає надзвичайної ситуації або форс-мажорів, держава просто дивиться і не втручається в повсякденну економіку компанії. Що має робити фонд держмайна для того, щоб приватизація була успішною? Перше – сформувати інфраструктуру для великої приватизації. Мова йде про біржі і торгові майданчики, можливість інвестувати в невеликі пакети акцій, можливість залучати радників, можливість держави продавати свої активи. Важливо не виставляти на продаж неперспективні об'єкти. Найбільший грошовий потік фонду держмайна зараз отримує від оренди. Він володіє найбільшою кількістю квадратних метрів нерухомості, які зараз конвертовані в офісні центри в різних місцях країни. Все це можна звести в одну компанію з управління оренди майном, включити її до списку лістингових компаній, таких, що торгуються на фондовій біржі, знайти керуючого серед великих провідних іноземних компаній з управління нерухомістю і таким чином отримувати більше грошей. Націоналізація не дорівнює конфіскація. Націоналізація – це процес, в якому держава забирає компанію у власника і виплачує вартість за погодженням. Те, що у нас називається націоналізація, більшою мірою є конфіскацією. Активи забираються у санкціонованих осіб, що є причетними до Росії, без всякої компенсації.
Але існує різниця між компаніями з чисто російською власністю та компаніями із змішаною власністю. Миколаївський глиноземний завод, який був одним із перших конфіскованих, є компанією із 100% власністю російської групи «Русал». Інших акціонерів там не було. Компанії із змішаною власністю, подібні до, наприклад, «Київстару» або «Лайфсел», де є санкціоновані акціонери та звичайні інвестори з інших країн, які взагалі не мають відношення до України чи Росії. Які можливі рішення для України? Нам не можна просто забирати, бо ті, в кого зараз конфіскують активи, підуть судитися з Україною. Позови акціонерів до міжнародних судів набиратимуть обертів. Україні необхідно створити фонд для фінансування юридичних процедур щодо майбутніх позовів в судах різних юрисдикцій. Без цього Україна може програти. Необхідно дати можливість санкціонованим особам продавати свої активи, але обкладати спеціальним податком, щоб поставити їх в такі умови, з-за яких вони можуть продати лише за узгодженими процедурами. Наприклад, віддаючи державі 95% у вигляді податку. В ситуаціях, за яких ми не можемо дістати ці гроші, можливо домовитися з казначейством Сполучених Штатів, аби вони допомогли нам в розрахунках у доларах. Якщо хтось продає свої активи за кордоном, щоб ці кошти надходили на спеціальний рахунок. Можливість продажу активів має бути надана для найменш агресивних санкційних осіб. Наприклад, є Олег Дерипаска, який напряму фінансує Збройні Сили Росії. Це наш ворог. А є людина з російським паспортом, яка просто вела бізнес на території України до 2022 року. І зараз в неї арештували активи. То в такому випадку вона має отримати змогу продати їх, але із зобов'язанням інвестувати кошти в купівлю державного боргу. Можливо, навіть для таких випадків зробити випуск спеціальних державних облігацій, які б гасилися вже після війни. Так і Україна отримує користь, і бізнес існуватиме. Що робити з компаніями, де присутній не лише російський капітал, а й також капітал нейтральний? Це, наприклад, такі компанії, як «Київстар» або «Лайфсел». Не потрібно повторювати шлях Аргентини, де у 2012 році націоналізували 51% акцій YPF, які належали іспанській нафтогазовій компанії «Repsol». Уряд Аргентини спочатку конфіскував цю нафтову компанію. Після того домовилися з іспанцями, які володіли контрольним пакетом акцій, і виплатили їм 5 мільярдів доларів. А міноритарним інвесторам вирішили нічого не виплачувати. Таким чином повністю забрали компанію. Міноритарії судилися. Через 8 років вони отримали за своїм позовом сатисфакцію, і тепер уряд Аргентини зобов'язаний виплатити їм свою частку. У структурі власності «Київстару» або «Лайфсел» на рівні України немає окремих акцій, які належать санкціонованим особам, а які – міноритарним акціонерам. Є лише сукупні акції, що належать холдингу, який контролює повністю всю компанію. Їх не можна відокремити. Коли держава арештовує або націоналізує або конфіскує частину акцій будь-якої з цих компаній, вона конфісковує акції в усіх власників. Кожен з них може і точно піде до суду. В «Київстарі» 43,8% акцій володіють міноритарні акціонери. Якщо забрати компанію завтра, то є два варіанти. Або заплатити всім справедливу ціну, і тоді акціонери не підуть до суду. Але санкціоновані власники отримують гроші. Або не заплатити нікому, і тоді ніхто нічого не отримає. Але Україна точно буде мати позови від міноритарних акціонерів. В останньому випадку реалізується аргентинський сценарій. Через 6-8 років гроші доведеться сплатити. Це будуть дуже великі суми, які знижуватимуть до нуля потенційну економічну користь для держави. Україна не унікальна країна. Україна – одна із багатьох держав Центрально-Східної Європи. Унікальність є в деяких країнах, і це стосується, як правило, родовищ, яких, на жаль, у нас немає. Гвінея, наприклад, країна, яка має монопольне становище у світі. Там видобувають дуже велику кількість корисних копалин. Вона має дуже великі поклади бокситів – сировини для виробництва алюмінію. Отже, це є унікальна держава. Україна та її сусіди з цієї точки зору не є унікальними державами.
Приватизація – це не засіб наповнення бюджету одномоментно. В довгостроковому періоді – так, всі ті, кого приватизували, приносять дохід в бюджет податками. Приватизація лише в деяких випадках суттєво наповнює державний бюджет. В Україні єдиний раз це була приватизація Криворіжсталі, яка принесла 6% до валового внутрішнього продукту України за рік. Проте це єдиний випадок-виняток. Якби, наприклад, у нас не було проблем з авіаційним сполученням і була можливість продати Бориспіль разом із аеропортами у Львові та Одесі, то вони були б рівні в розмірі з мексиканським холдингом, який володіє аеропортами в західній частині Мексики, який зараз має ринкову капіталізацію 1,5 мільярда доларів. Проте навіть такий флагман не закрив би діру в українському бюджеті. Приватизація аж ніяк не спосіб відновити соціальну справедливість. Кажуть, не можна приватизовувати енергоатом. Насправді можна і треба. Проблема атомної енергетики проста. Вона дуже дешева, дуже надійна, нормально працює, поки не станеться Чорнобиль, Фукусима чи напад росіян. На такий випадок краще справлятися не лише силами держави, але й міжнародними та страховими компаніями. Це набагато дешевше, а також мобілізує міжнародні органи. Наприклад, якщо б енергоатомом володіла французька компанія Areva, наскільки більш активна була б Франція з точки зору загрози знищення росіянами Запорізької АЕС? Кажуть, не можна приватизовувати газотранспортну систему України. Можна і треба, але вже пізно. В цьому році закінчується контракт на транзит російського газу, і з 2025 року залишиться велика система труб, які нам потрібно буде підтримувати. Якщо б їх продали за кілька мільярдів доларів 10 років тому, це були б суттєві гроші для бюджету. Кажуть, не можна приватизовувати аеродроми та злітно-посадкові смуги. Також можна. Це історія про золоту акцію. Злітно-посадкові смуги коштують близько 80% собівартості аеропорту. Якщо необхідно забрати в тимчасове використання держави у випадку військового стану або інших надзвичайних ситуацій, це дозволить зробити золота акція. Що дійсно не можна приватизовувати – це інструменти державного насильства. Митницю, прикордонну службу, поліцію, суди. Майже все інше приватизовувати можна, а в більшості випадків і необхідно для розвитку бізнесу, забезпечення економічно вигідного ефекту та підвищення конкурентоспроможності на міжнародному ринку. Це відео зроблено на основі лекції партнера-засновника компанії FinPoint Сергія Будкіна «Приватизація в Україні. Що було не так і як зробити так?» та частково профінансовано з пожертв, що були зібрані з лекції. Також у відео використані матеріали авторства Ігоря Ляшенка. Без цих людей цього відео не було б. Ціна держави дякує усім, хто допоміг створити цей ролик. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися з Atlas Network. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.